Олександрійська поліграфтехніка уже в другому турі поспіль стала тим лакмусовим папірцем, який вказував на стан наших грандів Шахтаря і Динамо після нищівних поразок у Єврокубках. Якщо проти гірників підопічні Романа Покори реально могли чіплятися за очко, то у зустрічі проти Динамо таких можливостей у олександрійців не було. Господарі поля створювали момент за моментом, накочували атаку за атакою і рахунок могли відкривати вже у стартові хвилини. Недбалість Бадра Кадурі, який на добуванні не влучив у порожні ворота, на 29-й хвилині зі штрафного виправив Флорін Чернат. Перевага в один м'яч трималася аж до останньої хвилини, поки результат на табло не подвоїв Олександр Малащенко. 2-0 від поразки у Туріні. Динамо, здається, відійшло. Нам потрібні очки в чемпіонаті, так що на кожну гру треба настраюватися. Притому була ошибка. Не то, що ошибка, обідно потеряли 2 очка з Оболоні, так що зараз в чемпіонаті ми не маємо права на ошибку. А то, що Ліга чемпіонів, ми забули одразу після гри цей результат.